Довіра до суду зросла. Це головний здобуток судової реформи з часів Євромайдану. Так вважають деякі правники. З того часу і почалася боротьба за справедливі та незалежні українські суди. Зокрема, фундація «Де Юре» мандрує українськими містами та проводить зустрічі із активістами, місцевими суддями та журналістами. Усе задля того, аби зрозуміти, як же на практиці працює реформа судочинства. Головним успіхом називають це утворення Верховного суду і ухвалення процесуальних кодексів. А головним неуспіхом – це повільне кваліфікаційне оцінювання, кадровий голод в судах першої інстанції. Як показують останні соціологічні дослідження, якщо там рівень довіри до суду рівня 2015 року становить 5%, то зараз говорять про 16%. Але забувають, що трошки вищий показник був в 2013 році за часів Януковича. Тобто фактично за весь час судової реформи, що вдалося зробити, це повернути рівень довіри до часів, які передували Революції Гідності. Сьогодні представники фундації «Де Юре» доїхали і до Дніпра. У студії Ірина Шиба, керівниця певних проєктів фундації «Де Юре». Мої вітання. Доброго вечора. Отже, наскільки я розумію, ви вперше в Дніпрі. Чи сподобався вам взагалі город, містом, вибачте, правники і спілкування з ними? Насправді мені дуже приємно бути сьогодні в Дніпрі, і ми давно хотіли приїхати, зокрема через те, що нас запрошували окремі активісти, і ми бачили, що дійсно є запит. І для того, щоб остаточно прийняти це рішення, ми подивилися на рейтинг кандидатів до Вищого антикорупційного суду, власне, на список тих, хто виявив бажання взяти в конкурсі, і з здивуванням побачили, що після Київської області найбільше кандидатів саме з Дніпропетровської. Наскільки я розумію, їх 22. Насправді так, взяло участь у конкурсі 22 кандидатів, але вже за розглядами останніх 2 тижнів Вища кваліфікаційна комісія суддів не допустила 5 із них до конкурсу. Тому у конкурсі від Дніпра та Дніпропетровської області візьме лише 17 кандидатів участь. Добре, наскільки я розумію, 5 – це вже не потрапляють так. Ніяк. Які вимоги до цих кандидатів? Хто в першу чергу? Давайте про особистості з Дніпра поговоримо, можливо, наші глядачі знають. Зараз не згадаю, звичайно, усі прізвища, але, зокрема, з Дніпра візьме участь 10 суддів та 7 адвокатів. На жаль, 2 представників наукового середовища, які подавали документи, через формальні підстави не змогли бути допущені до конкурсу. Тим не менше, за нашим попереднім аналізом, потрапило до уваги вже як мінімум 3 суддів. Це, зокрема, Бурда Петро, Бутенко Майя та Мащук Віталій. 3 з них були помічені у ряді там одіозних чи скандальних справ. Наприклад, Бурда Петро вже брав участь у конкурсі до Верховного суду в минулому, проте отримав негативний висновок ГРД через недостовірні дані, вказані в декларації та приховування майна. В той же час Буденко Майя була помічена у прийнятті рішень проти активістів Майдану, а Мащук Віталій здійснював порушення прав, яке було зафіксовано ЄСПЛ. Щодо інших кандидатів, поки говорити рано. Якихось суттєвих порушень з їхньої сторони ми не знайшли. Проте, як і у багатьох кандидатів, траплялися порушення з проблеми з декларуванням. Враховуючи, що процедура дуже нова, тут питання, скоріше, не недоброчесності, а не професійності, коли є дуже багато нюансів, і особливо адвокати забувають декларувати членство в громадських організаціях, наприклад, Національній асоціації адвокатів України. Час від часу з трибуни Верховної Ради лунає, що серед суддів дуже багато негідників. Цю думку поділяють і доволі велика частина пересічних українців. Що можете сказати ви? Ви ж інколи дивитеся йому в вічі. Ну, я доволі часто спілкуюся з суддями, і, на щастя, можу сказати, що не всі з них негідники. На жаль, так склалося, що як і в ЗМІ, так і з трибун парламенту часто ми говоримо про зраду, про погані речі. Якщо суддя працює доброчесно, не замішаний в жодному скандалі, в корупційній схемі, про нього, звичайно ж, в новинах не розкажуть, тому що він просто робить добре свою роботу. І так люди звикли звертати увагу на ті порушення, в тому числі під час Майдану, які мали особливо гостре місце і завдали болі великій кількості активістів. І, звичайно, що якраз довіра до суддів впала найбільше саме в цей період часу. Але дійсно правда в тому, що вона поступово починає відновлюватися з ходом судової реформи. Але ми почули думку фахівця, а ви її теж чули, що ми лише повертаємося до рівня, який 13-го був до Януковича. Знаєте, що можу сказати? Я теж за фахом правник, і інколи, можна сказати, навіть практикуючий. На ваш погляд,
судова реформа – це фікція, чи все ж таки ми рухаємося потрохи, але вперед? Ну, однозначної відповіді немає. Є речі, в яких ми дійсно бачимо поступ вперед. Але, на жаль, є кваліфікаційне оцінювання і конкурс до Верховного суду пройшли не так успішно, як би ми хотіли. Наша організація, зокрема, моніторила весь перебіг конкурсу, і ми зафіксували більш ніж 21 порушення в процедурі. Це, зокрема, і маніпуляція з оцінюванням, і це заниження балів для того, щоб протягнути певних кандидатів, і недостовірні результати психологічного оцінювання. Зокрема, вже почали в мережі навіть зараз надавати, досі надають послуги з підготовки до психологічного тестування для суддів. Також суддям потрапляли, наприклад, завдання вирішити справу, яку вони в минулому вже вирішували. І, звичайно, що висновки Громадської ради доброчесності, які формувалися в перший раз за історію України, вони мали дуже багато негативної інформації щодо кандидатів. Тим не менше, 29 осіб з цими негативними висновками все ж потрапили до Верховного суду. З кваліфікаційним оцінюванням ситуація ще гірша, тому що громадськість припинила як таку активну участь у моніторингу цього конкурсу, і ГРД своїх висновків не публікує лише на сайті, але не передає їх у ВККС. І ці оцінювання і співбесіди, які ми зараз спостерігаємо, часто тривають 6, 10 хвилин, 15. Тобто це недостатній час для того, щоб дійсно перевірити профпридатність певної особи. Давайте поговоримо. Дивіться, працівники поліції, прокуратури і судді. Хто, на вашу особисту думку, найбільш корумпований в Україні? Навіть і не знаю. Очевидно, що як професіонал і юрист я не можу стверджувати однозначно. Немає об'єктивних жодних опитувань, як на мене. Звичайно, що різні соціологічні дослідження говорять про те, який є рівень недовіри, і базуючись на ній, ми можемо говорити, що, можливо, це спричинено корупцією. Але у всіх системах є проблеми. Так само, як і деякі реформи ми бачили, на жаль, в Нацполіції і в судовій реформі, на жаль, прокуратура в цьому питанні трішки повільніше рухається. Ну, дивіться, таких як Зварич в поліції або в прокуратурі не знайдеш, так, колядники? Ну, тобто, так. Про що ми кажемо? Що це остання інстанція, яка за прийняття того чи іншого рішення бере гроші. Звичайно, що роль судової влади надзвичайно важлива. Це дійсно остання інстанція, яка приймає остаточне рішення. Тому очевидно, що людям, які хочуть вирішити справу, найвигідніше піти саме до суддів за цими послугами і щоб остаточно уникнути відповідальності чи отримати рішення на свою користь. Але навіть суддя Зварич, навіть для судової влади, це скоріше виняток, ніж правило. Мабуть, є менше, не знаю, 20 суддів, які вдалося взагалі притягнути до відповідальності за корупційні чи інші злочини. І, на жаль, ні кримінальні переслідування, ні дисциплінарні переслідування, дисциплінарні провадження проти суддів, вони не так часто закінчуються успішно. І не лякають. Так, на жаль, наприклад, під час за результатами розгляду справ майданів було зафіксовано більше 300 випадків, коли судді порушували права активістів. Проте лише 10% із цих суддів були реально притягнуті до відповідальності і звільнені з посад. Решта продовжують брати участь у конкурсах на посади Верховного суду, Вищого суду з питань інтелектуальної власності і навіть Вищого антикорупційного суду. Я розумію, що ви їхали до Дніпра, мабуть, експресом Київ-Дніпро, так? І будете повертатися Дніпро-Київ. На ваш погляд, цим експресом гаманці до Києва часто везуть судді, аби теж покалядувати? Ну, чи везуть судді? І чи щось змінить цей антикорупційний суд, якщо він таки з'явиться і почне працювати? Це, розумієте? Звичайно, в першу чергу буде залежати від того, які судді прийдуть туди працювати. Вищий антикорупційний суд буде розглядати справи топ-корупціонерів і також суддів, зокрема. Тому дійсно він має бути в першу чергу незалежним від судової влади, від інших політичних сил. На жаль, так склалося в Україні, що судова влада довгі роки була залежною. І якраз в часи Януковича вона цю залежність найбільше була очевидною від адміністрації президента. Сьогодні ми намагаємося якраз через судову реформу це змінити, зробити судову владу незалежною від інших. Проблемою залишається те, щоб не залишити суддів залежними від інших суддів, тому що на сьогодні повноваження з приводу призначення суддів, звільнення суддів належать Вищій раді правосуддя, яка, тим не менше, починає маніпулювати інколи своїми правами, затягувати з розглядом певних справ, певних суддів, які є
які підтримують владу, або ж навпаки, швидко розглядати і звільняти з посад суддів, які виносять непотрібні рішення. Цікавим прикладом є, наприклад, суддя Цокол, з приводу якої особливо минулого тижня в мережі з'явилося дуже багато закликів на підтримку. Справа в тому, що суддя в багатьох політичних справах, зокрема в справі Саакашвілі, відмовилася брати його під останнього під арешт. І багато хто мотивує, що саме з цих підстав, власне, півроку тому було подано 3 дисциплінарні скарги на цю суддю одночасно, і за що вона тепер буде звільнена за рішенням Вищої ради правосуддя. Хоча... Тобто тиск, ми так, маємо, так, бачимо тиск. Тобто на суддів почали влади, тиснути через судові інституції, але сучасна влада, і хоча є багато правників, які визвались на підтримку і стверджують, що це дійсно хороша суддя, яка незалежна, тим не менше це показує, як судова влада сьогодні карає непослушних суддів. Скажіть, будь ласка, а як дуже швидко побороти корупцію в Україні? Можливо, шибениці потрібні? Ну, так, принаймні, азіати дуже швидко вирішують певні питання. Якщо б, наприклад, громадськість подивилася б на шибениці 2-3 судді. Я гуманіст, тому я ніколи не погоджуся з варіантом шибениць, звичайно, але мені здається, завжди є просто на це питання, як побороти корупцію, дві прості відповіді. Перше, потрібно зробити так, щоб суддям було неможливо брати хабарі. Щоб процес був побудований таким чином, щоб отримання хабара було легко виявлено і зрозуміло всім. І по-друге, це те, щоб покарання за взяття цих хабарів було невідворотним. На сьогодні це не є так, на жаль, тому що навіть на ефективну роботу Національного антикорупційного бюро та інших правоохоронних органів, навіть якщо з'являються розслідування про суддів, які взяли хабар, ці справи завжди закриваються в суді, не розглядаються і остаточних рішень про притягнення до відповідальності не виноситься. Дякую, що знайшли змогу і завітали і до нас, і до Дніпра. І сподіваюся вас якось побачити в цій студії, поговорити про більш, ну, такі, скажімо, добрі результати роботи антикорупційного суду. Так, дякую. Дякую, до зустрічі. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас була керівниця проєктів фундації «Де Юре» Ірина Шиба у гостях.